Селище Первомайське, всього в кілометрі, звідси багатостраждальне село Піски. Саме цей напрям вже більше місяця рашисти намагаються прорвати, аби якнайшвидше вийти на трасу у бік Покровська. Весь цей час неймовірними зусиллями українські воїни тримають оборону. Серед підрозділів, які боронять Піски, добровольці. Ними командує Володимир Регеша. У побратимів він має псевдо Санта. З позиції на позицію вже котрий місяць командир перевозить із собою колекцію дитячих малюнків із прапорами, тризубами та побажаннями швидкої перемоги. Для нього вони важливі. Ну, це дитина малювала сама. Купа пістолетів під українським прапором стріляють у російський прапор. Все, крапка. Що ще треба? Якщо не прапори, то хоча б жовто-блакитні стрічки, шеврони чи браслети на передовій скрізь. На відміну від Збройних сил, добровольці не мають українського пікселя, одягнуті в британський чи німецький камуфляж. А жовто-блакитна позначка на ньому слугує ідентифікатором – свій, чужий. Не стільки чужий, ну, як говориться, в цьому символі, ну, говориться, вся душа, розумієте? Вся душа історії нашої. Добровольці Санти мінометним вогнем підтримують нашу піхоту на околицях Пісок. Росіяни тиснуть. І пекельної роботи в бійців досталь. У хлопців різна форма, різне світосприйняття, думки і обов'язки. Але бажання одне на всіх – захищати рідну землю. Вистріл! А зараз вони, бачите, прийшли освобождати, і що роблять? Убивають дітей мирних, жінок мирних насилують. Ну, тобто, я чувствую несправедливість, да? Прийшов сюди і воюю тут. Хоча дурен займатися чимось другим там, да. Від спротиву українських вояків росіяни скаженіють. В районі Пісків справжній Армагеддон. Працює артилерія, авіація та танки. Здається, що в навколишніх селах вже не лишилося живого місця. Будинку культури Первомайського пощастило вціліти. На ньому майорить синьо-жовтий стяг. Володимир тішиться цим, адже прапор – теж зброя. Поруч країна рабів. Рабів він їх не люблять. От і все. А це наш символ. Ну, не даремно вони його бояться, вони його намагаються принизити, не розуміючи, що це не приниження, це приниження їх. Тому так, це зброя. Героїчна оборона Пісків триває, і відступати наші захисники не збираються. Вони впевнені, український прапор майорітиме тут завжди. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.